Повідомлення 12-го каналу про перехід у Православну церкву України громади села Дарівка на Ковальщині викликало гостру реакцію в тих вірян, які залишились у церкві Московського патріархату. Минулої п'ятниці благочинний Голобського округу Волинської єпархії ПЦУ Андрій Сех повідомив 12-му каналу, що наступної неділі в громаді буде перше богослужіння і що для спокою запросять поліцію. Тим часом віряни ж, які до Православної церкви України переходити не захотіли, чомусь обурились, що 12-й канал повідомив про перехід їхніх односельчан у ПЦУ. Було сказано, що громада Дарівської, як назвав канал, громади перейшов до ПЦУ. Це є неправда. Хоча цими словами церковна активістка опонує аж ніяк не 12-му каналу, а офіційній інформації, поданій Голобським благочинням ПЦУ. Та й наступні слова жінки явно свідчать – люди в селі просто не можуть між собою порозумітися. І місцевий священник Московського патріархату, схоже, аж ніяк не сприяє порозумінню. Їх мова була чи російською мовою правити, чи українською. Люди, не знаючи, підписалися за українську мову. От. Потім збирались підписи з нашої сторони, мною і ще декілька людьми були зібрані підписи. Ми перепитали в Голобського благочинного отця Андрія Сеха, чи могли віряни підписуватись за українську церкву, а уявляти, що вони, мешканці Волинського села, тільки тепер, у час, коли росіяни нищать Україну, обирають мову для богослужіння. На бланку пише, за що людина підписується. Не тобто то, що хтось сказав. Це людина може навіть подивитися, не те, що там ваше слово, моє слово. На бланку пише. На бланку пише, що так і так, що Православна церква України. Тому тут маніпуляції, це маніпуляції. Андрій Сех говорить про понад 180 селян, які перейшли до ПЦУ. Приблизно про таку ж кількість говорить і священник Нифонт з УПЦ МП. За ким правда, покаже час. Однак найбільше священнику Нифонту і його вірянам дошкуляє, що 12-й канал повідомив про них – як про тих, хто з Московським патріархатом. Вони ж хочуть чути, що вони в УПЦ, не МП. Не ототожнюйте мене з Московським патріархатом. І це, і я тоді не зможу продовжити з вами розмову. Тому що, якщо ви переходите у шаблони спілкування і починаєте ідентифікувати і мене, і мою церкву з Московським патріархатом, тоді я бачу вашу чітку заангажованість. Якщо заангажованістю називати державницьку позицію і необхідність називати речі своїми іменами, то тоді так, 12-й канал може стверджувати, що був, є і буде заангажованим та проукраїнським. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Українська православна церква щосили вдає, що вона не має стосунку до Російської православної церкви. Хоча при тому не знаходить в собі сили вигнати з власних рядів цілу низку одіозних проросійських персон, як, скажімо, скандально відомого екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя. Втім, маємо нагадати, законопроект про заборону УПЦ МП в Україні ось-ось пройде в парламенті друге читання. Тож у найближчий місяць-два, сподіваємося, ми станемо ще більш заангажованими. Оксана Коваленко, 12-й канал.